Що для нас незалежність? Народжена в нашій землі. Видобута міцю наших рук. Вона стає вогником в кожній домівці. Боремося за найцінніше. Нафтогаз України. Зміцнюємо незалежність. І насамкінець про тварин із прифронтових регіонів. Благодійна організація у Львівській області прихистила вже понад 6 тисяч тварин з часу повномасштабного вторгнення. Не лише домашніх, а й диких тварин. Волонтери рятували їх із підтоплених районів Херсонщини та розбомблених домівок Бахмута. Як облаштували прихисток і де шукають нових господарів, дивіться в нашому останньому репортажі. Затишок і турбота – найкращі ліки для тварин, які пережили жахіття війни. Собак, котів та інших домашніх улюбленців з Херсона прихистили у домівці. Довелося зводити нові вольєри, адже сюди постійно привозять нових мешканців. Працівники благодійної організації доглядають тварин і водночас намагаються знайти їм нових господарів. Чимало постраждалих тварин забрали іноземці. В загальному на той момент ми привезли 96 котів і 72 собаки. Більшу частину котів саме з Херсонщини вже є прилаштована, але тим не менш тут живуть ще інші котики, так само евакуйовані зі сходу та з інших міст, в яких ведуться певні бойові дії. Оксана з чоловіком виїхали з нової Каховки, рятувалися від російської окупації, стали волонтерами у центрі. Оксана з особливою ніжністю доглядає собаку на прізвисько Зубик. Каже, пес постраждав за свою відданість. Жив на подвір'ї, прив'язаний ланцюгом. Його знайшли рятувальники і відпустили, та Зубик не втік, чекав господарів. Аж раптом росіяни атакували район Нової Каховки. Прилетіла ракета і влучила. І він травмувався, в нього здвинулась щелепа і осколками поранила лапу, потім її прийшлося ампутувати. В реабілітаційному центрі «Домажир», що у Львівській області, радіють успіхам своїх вихованців. Тут 29 ведмедів, яких врятували від жорсткого поводження. Тут є де розгулятися, територія 20 гектарів. Ведмедів підгодовують, на день кожному потрібно 20 кілограмів корму – риби, м'яса, овочів та фруктів. Допомагають міжнародні доброчинні організації. Та є в центрі особливий мешканець. Ведмідь, якого привезли з Бахмута. Тварина дивом вціліла після російських атак. Його знайшли у клітці на подвір'ї біля повністю зруйнованого будинку. Дали прізвисько Бахмут. Військові звернулися до зоозахисних організацій і, дякуючи UA Animals, вони організували порятунок ведмедя, перевезення його сюди, у наш притулок. Ми зі своєї сторони організували місце для Бахмута, вольєр, в якому він спокійно може перебувати, у нього є поблизу сусіди. Ведмідь Бахмут уже оговтався, став спокійнішим. Працівники центру сподіваються, що така щаслива історія порятунку тварин з окупованих територій – це провісник якнайшвидшої перемоги України над російським загарбником. Анна Боль, Факти ICTV, єдині новини.